Командир має розуміти. Має розуміти поставлені йому завдання. Це по-перше. По-друге, командир має бути певний кожній своєму підлегу. Сергій – залізничник у третьому поколінні. Однак, коли розпочалася війна, чоловік, не вагаючись, поповнив лави Збройних сил України. Має цікавий позивний – Гога, який обрав собі самостійно. Подобався фільм той «Москва сльозам не вірить». Ну і там цей головний актор цього фільму, мені подобався дуже. Його манера спілкування. Ви самі собі його обрали? Так. Чи характеризує він вас? Чи пасує вам? Я би хотів бути схожим на нього. Чому? Не знаю, мені сподобалося його бачення життя. Звичайна людина, яка просто звичайна людина. Пан Сергій каже, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він не міг у це повірити. Перший день, другий день, потім свояк підійшов, каже, жінкою побалакає, тому що ми розстражували в Києві. Каже, просто повномасштабне вторгнення прийшло. От я з нею поговорив, я просто не знав, про що говорити. Я не міг зрозуміти, чому, як. Одні казали, що буде, що не буде вторгнення. Я просто в це не вірив. Сергій став на захист України у новоствореній 65-й бригаді. У мене на військовому квитку написано було МПРП, начальник патрулювального руху. А ці дівчата, які там розподіляли посади, вони не знали, що це є таке. Я казав, я регулювальник. У нас таких посад немає, каже, все, їжджайте додому. Каже, додому я вже не поїду звідси, тому що я не для того їхав сюди, щоб поїхати додому. Я звернувся там до коменданта, до чергового, який там цим займався, керував. Гога став командиром бойової машини. Швидко пройшов навчання, інформацію засвоював оперативно, адже якнайшвидше хотів перейти до виконання бойових завдань. Командиром машини. Кажу, не знаю, що це таке. Треба вчитися. Буде командир бойової машини. UPR. Це, знаєте, машина десанту. Після навчань Сергій разом з побратимами опинився на півночі. Перше, що викликало дискомфорт, згадує з посмішкою захисник, це комахи. Трошки комарів погодували, мошок. От. Там мошки жахливо, я ніколи там не був, там болотиста місцевість, там комарі. Днем мошки, вночі комарі. Все жахливо. Тільки багатьом врятувалися. Там недовго було, десь, не знаю, тиждень, може півтори, потім на Запорізьку напрямку. Адаптувався чоловік до нелюдських умов перебування швидко. Каже, що намагався не звертати увагу на зовнішні чинники, а концентруватися саме на виконанні бойових завдань. Я людина адаптивна. Я звик до труднощів, я їх ніколи від них не тікав, я їх частково по-чуть-чуть вирішував. Краплинку крапельку, таке. Це поступало. Так. Згадує Сергій і перший контакт з ворогом. Було це навесні 2022 року. Каже, що пам'ятає кожен день на фронті, майже до деталей. Розповідає, що тоді був мінометний обстріл. І разом з побратимами відбивали атаку окупантів. У мене ворог заходив в мої окопи. Це те саме на Запорізькому напрямку. Але завдяки моїм хлопцям, які несли за мною бойове чергування. І завдяки злагодженій системі мінометного обстрілу, які нас прикривали, нам вдалося їх відбити. У мене тільки один 300-й був хлопець. З середньої важкості поранення, але він трошки довго лікувався, до сих пір не працює в нього рука. Це були окопні бої в мене. На війні захисники стали справжньою родиною. Саме хлопці та дівчата, що несли службу пліч-о-пліч з чоловіком, щодня допомагали вставати, брати зброю до рук та виконувати свої службові обов'язки. Розмови – те, що допомагало триматися у важку хвилину. Головне, каже Гога, подолати страх. Адже саме він стає на заваді у виконанні поставлених завдань, не дає сконцентруватися. Я, хлопці, з ним спілкувався.
Я їм казав, що бороти свій страх треба. Те, що кажуть, що я там не боюсь, я такий, це неправда. Таких нема, бояться всі. Абсолютно всі бояться. Не боються лише дури. Або божевільні. Я їх переконував, постійно переконував, намагався їм довести, що з прахом, страхом треба боротися. Його треба контролювати. Його просто треба контролювати. Тому що люди стають в такий ступор, і цей страх просто паралізує людину. Під час несення служби пан Сергій отримав осколкове поранення у спину. У нас був прильот, так би мовити. Я в укриття побіг, розвертаюся, його теж Сергій звати. Так само. Я бачу, він лежить. І все, все в куріво, диму, там все там, тренування. Я за ним побіг, ну, підтягнув його до дверей, тому що ми в підвальних приміщеннях жили. Ну там вже хлопці перехопили, зайнялися з ним, тому що у нього складне поранення було ноги, осколочне порване. От. Потім до замку буде розводу, кажу, Васька, кажу, у мене що-то по спині тече. Знімаю. Роздягнули, то виявилося у мене осколочне поранення спини. Після поранення повертатися в стрій було важко. Часу на реабілітацію не вистачало, та у важкий час морально підтримувала родина. Саме близькі люди спонукали не опускати руки та боротися з ворогом та самим собою. Коли приходили після червоня бойового на відпочинок, то я намагався зразу зв'язатися, сказати, що зі мною все гаразд. Ну і дуже велику підтримку від родини я отримав. На війні було багато ситуацій та моментів, які ледь не коштували Сергієві життя. Та каже, пильність втрачати не можна, адже ворог на це лише і сподівається. Пішки йти теж там на ногах по 3 кілограми, плюс солома, поляни сіні, поляни цьому не оброблені, трава через землю, то все налипає на ноги, ну важко йти. Плюс носові БК, плюс носові харчування везли, там газові балони для опалення, для зігріву їжі, воду, тому що там це основне, це вода. Без харчі там можна прожити, без води неможливо. Ну, у мене такий підрозділ був помічник гранатометника Юра Кульпака, 58 років людина. Так само доброволець, каже, давай той посадкою підемо, там менше болота. А решту, ну ми таку про посадочку йшли. Ну, у мене ноги довгі, то я вперед пішов. І ну, таке мряка була, сиро. Я так щось почув на обличчі. Я зупиняюся, ну, бачив вірьочку. Ну, вірьочка, то і цих від керованих снарядів від керованих, у них залишається така леска. Вона була просто розтяжка. Я розвертаю голову, дивлюся, на дереві граната прив'язана до неї. Все, ніфіга, кажу. Доріжкою не йдемо, посадкою не йдемо, йдемо полем. Ішли полем. Важко було. За 2 години йшли, 5 кілометрів 2 години йшли. Зараз Сергій вдома, несе службу у Мукачівському ТЦК та СП. Працює, а як з'явиться нагода поїхати додому, то відпочиває та проводить час разом з домашніми улюбленцями. Піклується про 4 лапих друзів та радіє кожній вільній хвилині.